Доброго дня, Антоне. Доброго дня, Сергій. Нащиріше вітання нашим глядачам і слухачам, всіх, хто слухає та дивиться наш подкаст. Дякую. Як говорили в старі добрі часи, говорить та показує Київ столиця України. Що сьогодні нам говорить та показує Київ Сергій? Подкаст гуртом тавщан". Клас. А, Та Ти знаєш, треба, мабуть, розпочати з. Apologies. Ну дивися, якщо хтось хоче, щоб це були apologies, я можу і apologies. Але м, хочу повернутися до попереднього Чекай, Ти був на Мальдівах. чекай. що це що зараз буде? Я читав про тих блогерів на Мальдівах. Я хочу повернутися до однієї частинки малесенької нашого минулого подкасту. Так, під'їхати до цієї частини. Коли приходили хлопці з уклону фаундери, і ми там були спілкувалися. Я сказав одну фразу, після якої кожен п'ятий коментар в ну під цим подкастом. Це був коментар, де мене було звинувачено у нерозумінні. Дуже важливих речей, які пов'язані з жіночою безпекою. Так. Там пролунала фраза, коли я питався в хлопців, чи є там варіант запустити виключно жіноче таксі, і я допустився фатальної помилки. Я сказав, ну там з манікюром якимось і так далі. А, ну, це ну, насправді я розумію праведний гнів а, жінок, дівчат, які мені прийшли а, писати а, своє обурення в коментарях. Проте, дівчата, я би хотів зараз пояснити, чому відбувся з вашого боку по мені френдлі фаер. Ага. А, я не просто так згадав про ці манікюрні там, штучки, якісь так. так далі, тому що років десь 8 тому, коли в Україні з'явилося яке жіноче таксі, я не пам'ятаю, як воно називалося. Але я дивився а, сюжет по телеку, і там балакала журналістка з водійкою, здається, чи з адміністраторкою того таксі. І а, оскільки це ну, так, жіноче було таксі, а, представниця компанії каже. Ну, це ж буде трошки інакше, так ніж звичайні, тому що ми дівчатками маємо піклуватися один про одного. Тому про всяк випадок, наприклад, в бардачку може бути там можуть бути там колготи в ну, запаковані, бо раптом ти їдеш на ділову зустріч, тебе там стрілка пішла. Дівчата мають виручати один одного. А жіночі гігієнічні прокладки, а якісь там елементи, я згадую, що там манікюрного набору і так далі. І тому я фактично вирвавши з свого спогаду ось цей тільки елементик. Дуже сильно підставився, про що я дуже сильно шкодую, і просто прошу з розумінням поставитись до ситуації, тому що закидати мені нерозуміння безпекових моментів існування саме жіночих таксі це вкрай неправильно, тому що Сергій Дмитрович Притула донатить фонду Маші Єфрасініної, яка опікується дівчатами, які постраждали від домашнього насильства, від сексуального насильства. А я мав честь наш фонд ще до повномасштабного вторгнення. Ми допомагали з облаштуванням шелтеру для жінок, які постраждали і їхніх дітей від сімейного насильства тут на Київщині. Тому це типу. Не, не закидуйте мені це. Я, власне, на вашій стороні немає більшого друга, жінок та дівчат в Україні, аніж Сергій Притула. Я, я, за, я за вагони, я за вагони для, для вашої безпеки. Серйозно, я вам більше скажу: як батько двох доньок, я дуже сильно переймаюся цими питаннями безпековими для дівчат і, в принципі, з тим, щоб боротися з сексизмом. І навіть ті люди, які подивляться перший сезон, наприклад, хто зверху. І останній сезон, хто зверху з моєї участі, вони помітять режучу різницю у наповненні у контенті? Я пригадую, коли в мене донька вже народилася, Соля, а ти і... бачав по іншому редагувати. Так, я... І мені надсилає ввечері редактор, теж дівчина, до речі, надсилає редактор бонусні запитання, які ми між раундами ставимо. Редакторка, значить. Редакторка, і я доходжу до запитання: скільки відсотків дівчат? Самостійно придбали собі iPhone. Це якась там треба вгадати кількість типу? Да? вгадати відсоток. Я написав такого листа тій редакторці, що наступного дня головна редакторка викликала мене на серйозну розмову, що так з людьми балакати не можна. Тому що обурення моє немало меж, я запитував неї в листі: як тобі не соромно, ти ж сама дівчина, чому ти принижуєш своїх? Якби це поряд щоб стояло питання, скільки відсотків чоловіків нализали на Lexus? Я би ще може це сприйняв як ну, щось нормальне з так. того боку. Але це чисто і буде сексизм, якого бути не може Давно в програмі, не дивився... яку я веду. Давно не дивився програму, хто зверху, там таке було. <ріст> там всяке різне було, ну, тому, Сергій. будь Бу дівчата, no friendly, no friendly fire, no friendly fire. Свої. Свої. Варіанти два, Сергій. Гарна промова. Або люди напишуть: дякую, що. Вислов позиція або напишуть, а де вибачення? Варіант Варіанта два. Сергій, подивимося, що буде. Вибачте за те, що не пояснив тоді, що мав на увазі, і цим спричинив вам біль. Ну, ти досвідчений, молодець. Миримось. Ти молодець, непогано, ти так виходиш. Диви, Я минулого разу казав, не можна з жінками сваритися. Я мав на увазі не тільки свою дружину, але в принципі, з жінками сваритися, не можна боком вилазити. Ну що ж, мені стало легше, я вже позитивно Що ти відчуваєш? А, Оце як вибалакаєшся, то наче камінець впав От, з ней. Психіотерапія так, так і працює, ти не хочеш ходити, бачиш? Ні, так я ну, ж, там часом бував, я ж тобі казав. Ну, те, що ти в барі з терапевтом. Нема такої техніки. <реш> Є гешталь, КПТ, а в барі з кінтом. Ні, це все ж така техніка. Незакриті гештальти це взагалі окрема тема для розмови, але, мабуть, не, не тут і, і не сьогодні. Блін, так прикольно. Просто я, ну, я був. Мене кенселили по різним причинам і е, кенселили по ділу і не по ділу. І я вперше, так знаєш, зі сторони просто дивлюсь, як комік прям от е, вирулює з ситуації. І це не я. <реш> це цікаве відчуття. <реш> я не комік, Антоне. Ти більше не комік? Я останній раз виступав на сцені в цьому амплуа 10 березня 2020 року, а це вже, друже, майже 4 роки минуло. Ну, ти не комік, ну на аукціоні ти смішно себе вів і тебе купили майже за півлями. Це гарна ціна, як не на коміки. Ну, в мене є такі друзі, знаєш, про яких завжди говорять. Ой, та він такі приколи мочить. Він, якби ваш комеді клаб попав, він би вас всіх за пояс заткнув. Але кожного він пішов стендап, антоха, тип там. Саме для цього і з'явилася програма Росміши коміка для того, щоб таких людей ставити на місце. Які десь стоять курицю, потім приходять. Ну не вийшло. Блін. А до речі, хотів тебе спитати, те, що ти більше не можеш. Ну, типу, через те, що тебе серйозна робота, і ти голова фонду. Ніби менше може допускають оцієї свободи комедійної собі, тебе це типу на тебе тисне чи ні? Чи ти вже просто відвик ні, від та Я вже відверто кажучи, я ж припинив креативити ну, контент Комедійно, тому, там комедійного щось таке. характеру ще, ще навесні 20-го року. Це там коли ну, останнє, а я вже тобі казав, не хочу повторюватися. Тобто, я вже не, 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 не працюю над цим. А раніше для того щоб згенерувати якийсь жарт, там чи, чи е, сформулювати історію так, щоб вона мала певну драматургію, розвитку комедійного характеру своїми там е, фальш Мала комедійну -ком. перспективу. Так, так, так. Так. Ось для цього ти так чи інакше мусив кожного дня якось над цим працювати. Це таке саме, таке саме в спортзал. Абсолютно правильно, і зараз ти приходиш Ось. до жарту і такий. Ні, зараз, зараз мені зараз мені дуже комфортно перебувати в категорії людини, яка дивиться на на потуги інших, це я ваш час, просто мають маючи там в бекграунді певний досвід, а, я розумів, і, і коли ти там ну, пострілюєш на три так. ходи вперед історію там якогось стендапера чи коміка. Коли ти бачиш по розвитку цієї історії, де ти де ти брешеш, ну, ну тобто, коли ти не розумієш, де ти притягнувшись, і так далі, це. З одного боку, цікаво, з іншого боку, дуже важко, тому що ти займаєшся трепанацією е, жарту по мірі того, Та, як він звичайно. Він насолоджується. Це як Вірасик, який заходив в спортзал, де всі же стягають, і такий. Вірастюк заходить в спортзал і роздає це сказати. А не було просто. таке? Ні, не було. Я не знаю, чи він вповноважений, але просто по спортзалах там повістки роздає. Вірастюк бере повістку і не може підняти. Ні, ну це важка. Скажи нам камінь був такий. А ти як стендапер, ти платиш податки? Звичайно, звичайно. А як ти платиш? Ти ФОП? Я ФОП третьої групи. У Мене ще мене дуже гарний квет. Мій квет називається. Індивідуальна мистецька діяльність а таке є, Да звучить дуже гарно, і так, ніби в мене ніколи немає грошей. <рес> індивідуальна. Тобто, дивися тобі як... мистецькі діячі як uh, ФОПу з кведом індивідуальна мистецька діяльність. здається. а також uh, іншим фопам. Зараз буде дуже цікава інтеграція, yeah. яка Нарешті. вже з'являється в ефірі нашого подкаста. А uh, сьогодні маємо інтеграцію. Таксер. А, так таксер. Це Táxer, супер Таксер Сайт, платформа та, та, та. для автоматизації ведення ФОПа. Я а користуюсь що? таксером. Ні, ти серйозно? Так, це не це не заради інтеграції. — Це ти зараз не, не, не прогинаєшся, щоб вони ще раз інтегрувалися. Я три роки вже користуюсь таксером, тому що колись, коли я думаю, як це робити, можна було бухгалтера знайти. А мені порадили мої колеги з телебачення Торонто, що є о така система. Таксер. Це просто заходиш на сайт, реєструєшся, і типу, ти сам ведеш бухгалтерію, але... Там все так сказав, автоматизовано, тому це набагато простіше. Ти просто все, що я робив в своєму ФОПі, я вводив в операції доходи, які мені приходили mm -hmm. на мою карту ФОП-рахунку. і потім воно тобі саме автоматично формує всі звіти, там декларації податкові. Нагадує, коли треба заплатити ЕП, Там є такий календарик, типу поточні mm -hmm. події ти заходиш, і там видно. Ось, ЄСВ до цього числа заплати. там тобто, і податки сплачуєш, і звіти подаєш, декларації, і декларації? Да, все, все чітко, да. Все дуже швидко і легко. Ти нажав пару кнопок, оплатив там через привачок, ти безручів чи через дію, і все. Па -па. Це, це тільки ну ти з комп'ютера можеш заходити. Можна з комп'ютера, можна з телефона, теж суперзручна зручна штука. То, Але так. там ну, зазвичай на, на телефоні версії роблять такі трохи по, Та по, ні, по, ні, по... ні, все так само. Там просто ну в тому де прикол, що. Там не так багато в чому треба розібрати, щоб його вести. Тому воно що з телефона, що з комп'ютера? Я би в принципі думаю, тобто, міг заповнити. Та, та, тобто ти собі просто лежиш на дивані, сплачуєш податки і плачеш, так? Так, да, плачу. Ну що Це я це, це, це щастя, Сергій, бо я сплачую податки. Та, до речі, ну я з чим таке є. Насправді таке є, що коли ти створюєш ФОП, заводиш, створюєш ФОП, створив. Коли заводиш ФОП і читаш платити податки, є ось трошки віща, ти такий. Ну, ну, так. ну я тепер якби теж. А що яма тут? Зеленський? Звідки ця яма? <реш> ти йдеше вимагаєш від влади. Це дуже правильне правильна. Рекомендую. Якщо ви хочете почати от, якось швидко вести податки при цьому бухгалтера, це дешевше, ніж там на рік щось там дуже мала кориціна, пам'ятаю точно, яка це точно дешевше буде, ніж бухгалтер особистий. Ну, і типу, супер просто, там навчитися можна за не знаю за день. Ну круто, і це я не там питався, чи ти плачеш, ти кажеш від щастя, тому що з ну, цією спрощеною системою податкування для, для ФОПів це реально сльози щастя. Ну, так. Тому що мені сьогодні там презентували, показали певну стратегію державну, яка, стратегію державну. Та, яка, яка спрямована на скажімо так, Певний ріст зборів коштів шляхом податків в країні ага. на ФОПів чекають, мабуть, не надто веселі часи. Так, але дозволь, будь ласка, я дозволь я повернуся ще до таксер і скажу, що лінк посилання ми залишимо у описі до відео. І плюс важлива штука, про яку варто мені здається згадати, що Попри те, що там все просто і автоматично, але якщо вже зовсім там страшно, то можете проконсультуватися в чаті зі спеціалістами. Дякуємо вам за інтеграцію. Ага. Нагадаю, що всі інтеграції, які відбуваються у нас в подкасті, вирушають на наш фонд і закривають якісь питання по допомозі нашим військовослужбовцям. І відповідно кошти з вашої інтеграції, доріг таксар ідуть на ПВС -14, це приладинічного бачення третьої генерації, яким ми будемо закуповувати у Сполучених Штатах Америки. Вибач, що я трошки багато на початку балакаю, зараз віддам пас, а просто я хотів похвалитися, тому що я не знаю, чи є ще в Україні фонд, який пройшов ці кола бюрократичного пекла з різними установами Сполучених Штатів Америки. Але ми вигризли ліцензію на тисячу армасайтовських ПВСів х для наших так. штурмовиків. Це просто капець, яка важлива номенклатура. Її відривають просто з, з руками. Ти не можеш купити просто ці штуки, а -а -а. ти маєш отримати ліцензію. Це штатам дуже, дуже важко в цьому плані працювати. Але ну мої хлопці і дівчата з, з фонду променеджерили цей проект. Тобто, нам залишилося тепер ну, всього на всього знайти десь трошки менше 4 мільйонів доларів у 2024 році, для того, щоб наситити а, наші підрозділи такою важливою номенклатурою. Я дописую Сольник, якийсь новий, тому десь тисяч. 10 доларів закрили <рив> трошки більше 100 може. Ой. Малих донатів не буває, це те про що я завжди говорив. І до речі, по інтеграціях. Якщо вам подобається, як ми інтегруємося та ті бізнеси, які з'являються у нас в подкасті, то в описі у нас ще буде також емейл нашої цариці, нашої княгині, нашої Маринки, яка у нас за партнерство відповідає. Зверніться, будь ласка, так як вона працює з партнерами, так не працює ніхто. Ну, філігранно, я маю на увазі. Ну так що люди потім просто хочуть вертатися і вертатися. Що вони дзвонять в третій ночі і кажуть: ну коли ви будете наступний подкаст писати? Просто запишіть хоч щось. Навіть не подкаст, просто якийсь звук запишіть, як Сергій Харапає. Ми туди інтегруємося. Вона одного ранку відкриває двері. Ну, зранку на роботу йти, а в неї на цьому коврику, знаєш, під дверима в коридорі. Там лежить. Книжка Ні, Там лежить представник одної бетінгової компанії і проситься інтегруватися. Ну, але в нас в принципі. Принципи. Так. Тому ми бідні, але з принципами. Uh, я десь колись читав, що бідним бути не соромно, соромно бути дешевим. Uh, тому це в, Тому в цьому сенсі... Мені ще подобається, що -по... повага важливіша за популярність. Бо я багато людей, які популярні, я їх не поважаю. Є багато людей дуже не дуже популярних, але я їх прям поважаю, хотів бути ними схожими. Отака штука Ну, можеш комусь подякувати з цих людей. Або давай в кінці цього перейдемо до подяк. Так, ну що, давай розказуй, бо е, ти ж за Мальдіви згадав, сказав А, каже е, Ять. Е, та ніби ніби вже і домовимося одразу без матюків. Ну, я така, що зверскала. Ну можна без матюків. Та насправді вже емоційно трошки теж вже набридла ця тема. Бо так, да, багато ми вже говорили, ми почали з блогерів що там перші наші подкасти. Ніби всі все розуміють. Треба якось людям розказувати, думаєш, сюжет, чи всі знають цю історію? Я думаю, що треба розказати, тому що, ну, наприклад, в моїй бульбашці так. це практично не обговорювалося. Я буквально так мене черкнула ця інформація. Я думаю, так. що серед наших глядачів і слухачів, мабуть, може бути Ладно, також багато людей, які тоді не в контексті. Підчитувались, значить, на не до випускає сюжету. У мережі спалахнув скандал. Через а. хлопця відомої блогерки Тані Френдкович у нас все на іч. Чомусь останнім часом проблемне. Андрія, значить, хлопця, він перетнув кордон, мотивуючи це благодійною поїздкою до Польщі. Втім, вирушив до дівчини з дітьми на острів у Індійському океані на Мальді. Ну трохи, трохи помилився маршрутом. маршал. Да, там дуже цікава. Ви ж те, що виїжджав за кордон. Мені подобається якось організаційний такий нюанс, що мав бути виступ, здається 11 там січня. А він перенесли його там на якесь там 23 третє. Причому там, перенесли саме в той день, коли перетнули кордон. Ну так, да, от саме в цей день ви вирішили: слухай, а дійсно, от ти приїхав, ми тебе побачили, в тебе стільки потенціалу, та ти більше збереш. Просто 10 днів, тільки трошки більше засма засмажся, от щоб засмага була. Тоді донати прям полетять, щоб ти в образ жився. Мені подобається, що він мав провести... Захід у Варшаві, який називається це ведучий магія ранку. <ріхи> магія в чому? Що ти приїжджаєш 11 -ти січня, Оп, а вже 23-го... <реш> це, Я на Мальдівах. Це, це Це, звучить як або невдала назва ранкового шоу, ну, та, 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 та. або а, якийсь бренд львівської кави. Ну так, та, та. магія ранку. Ну, і Так там... і що, і що? Тобто, ну, чувак, Є, мав, не, чувак мав провести якийсь івент в та, Варшаві. Ні, він зібрав кошти, дійсно. При... Вони купили навіть там якісь, вибачте, ні, він приїхав, та. а, і тут івент переносять. І він такий: ну... А моя дружина вже на Мальдівах з дітьми, так ага. а що не поїхати. Ну, так і ну, поїхав? Ну, і поїхав. Ну, ніби все логічно. Ти знаєш, скільки коштує. Якщо винести війну, це все за душки, взагалі все нормально, якщо чесно. Ти Знаєш, нормально. скільки коштує переліт на Мальдіви? — Я можу уявити, я на колись на Балі літав, не за свій рахунок. До речі, ну це правда не за свій мені оплатили переліт. Це Альфонсік. Але мене там і не. Тому, в принципі, я вважаю, що доволі чесно я злітав. Я допомагав людині писати стендап. Ось наскільки це було онліфан стендап на балях? Було. На балях, да, да. Це в ковід було. Да. Це супер історія, І Нічого да, собі це взагалі, Це стендапери. Ви вже ухреніли О, в краще, що ви літаєте писати матеріал на балі? Ну, це раз було. Всього. Тобто Нажали. я їхав в Лумшори на Закарпаття, щоб там, де ін ну, інтернету нема, зв'язок не тягне, щоб мозки очистилися, в чан заліз, в річку стрибнув, пішов, пишу матеріал. А ви на балі? Так, на балі. Хто Сергій? кого? І тоді це десь півтори тисячі баксів, плюс-мінус, туди назад злітати, а на Мальдіви скільки? Ну, плюс-мінус та сама історія, просто це. Ну, окей, я колись давно був на Мальдівах. uh Місяць назад, я тобі так. просто скажу, що ну це вкрай е, логістика така важ, важка. От да, е, вона казала, що це було імпульсивне та необдумане рішення. Ну коли я думаю, там переліт прямо з пересадками. Ти, ти встиг би обдумати разів. Це, це, це не буває імпульсивне необдумане рішення, Мальдіви, тому так. що Мальдіви, по-перше, треба добре обдумати, так. ну тому що це удар по бюджету. сімейному бюджету. Навіть якщо вже була проплачена, умовно кажучи, там віла якась на на, на, на острові так. ще щось. Навіть. Якщо взяти до уваги авіаперельот, плюс збільшення компанії на один рот а це дорого, якщо в тебе не all inclusive а навіть якщо all inclusive то вибачте, вінчик туди не входить, це. і тобі його треба купити. А оскільки з, цього, з Duty Free ти з собою нічого не завезеш, в тебе це в аеропорту зразу в малі забирають, ставлять Як в камеру. Має ранку офігенно. Ти відкриваєш винну карту, і та пляшка вина, яка тут в нас в супермаркеті коштує 10 євро, там вже 75, і ти такий трошки. І, чорна магія. Такі, ні, просто починаєш вести на, на Мальдівах трошки тверезіший спосіб життя, да, да, да. аніж зазвичай. Тому ну, я просто знаю, що це таке шукати. там, Ну не я шукав, в мене жінка королева логістики, і знайти оці стикові рейси, там, так далі, пересадки, гроші. Це точно обдумане рішення. І імпульс імпульс втрачається десь на пересадці в Німеччині. Такі вже вже імпульса немає. Не, ну, там, там я не знаю, там доха пересадка. А, а, ну все, там да, вони вибачилися, потім що це було імпульсивне рішення і таке подібне. Але ну що мене найбільше типу обурило всі історії? Бо в соцмережах викладали переписки з блогершою, бо їй писали люди. Ти не вважаєш це, типу, ну, це погано. Вона вважала, вона умовно. відповідала, що не дуже вважає, що це погано. Вони ж то допомагають. Поганих людей за кордон же не випускають, він же допомагає, просто сімейна штука. Мене обурило те, що от вона не зрозуміла одразу. А що, що люди обурюються? Ну це ж просто чоловік прилетів до сім'ї на Мальдіви. А я б хотів пояснити блогерам, що якщо ви на Мальдівах, вас автоматично ненавидять всі, бо ви на Мальдівах, а ми на роботі. В цьому вся проблема. І емпатію до вас, якщо ти ну немає емпатії, якщо ти. На Мальдівах, і навіть ти там не знаю, зламала собі ногу, мені плювати, бути на Мальдівах. Якби ти померла на Мальдівах, все одно, типу, мені пофіг, бо ти ну, якщо ні. ти померла на Мальдівах, для мене ти просто два рази з'їб раз на Мальдіви, і раз уже фінальна. Добре, дякую, блогери. Давайте я все таки скажу, що не треба бути настільки категоричним, бо літати на які небудь Мальдіви, чи Домінікани, чи Бог з ним не був ніколи, але дуже би хотів побути на цих бора бора. Бо коли... Збори, збори? Збараш, Збараж-збараж, правильно. Або зборів зборів, якщо тобі вже фонетично легше. А, ну, тобто от, До війни, якщо ти чесно заробляєш свої гроші. Ну, масти собі голову, відпочивай, де хочеш. Звичайно. Мені чесно, мені і заліщики, отак, от коли настрій є. Але в часі війни, коли суспільство настільки неелектризоване, як можна вже ну, і надивившись на косяки, так на да, кожні людей, людей по цеху. Є потап. Він нам, він це наш компас і наш орієнтир. Потапу має бути пам'ятник за те, що він показав. Дивіться, отак робить Незя. Це все в червоні лінії. І ви все одно. Тобто, ладно, ну вже якщо тобі от якщо ти вже не можеш витримати без тих мальдів під час війни, тобі хочеться дітей на на море звозить, але ну типу існування якихось країн в акваторії Чорного моря, тобі не, не підходить. Бо ж зараз вона змії не зима, є. Да, ну то. Ти можеш ту курча на ничку зробити? Ну, Чи ви вже так, настільки відбиті, так. що ви просто кожен свій крок маєте виставляти в Тікток і Інстаграм, бо ну без цього ж прожити не можна? І потім такі, боже, це був такий імпульсивний крок. А, імпульсивний, імпульсивний крок. Імпульсивний крок це коли ти це твоя стрижка. Імпульс... Це імпульсивний крок. Імпульс... Ні, імпульсивний, імпульсивний крок це коли ти заходиш в магазин купити собі батон, а, а виходиш з повним пакетом того, чого і не планував купити. Бо в тебе був імпульсивний крок. Ні, імпульсивний крок це хотів на Мальдів, я купив три матриса умовно. Це імпульсивний крок. Так а що, до речі, магія ранку відбулася? Ні, там вони зібрали кошти. Ну, За це, звичайно, подяка, що кошти зібрали. За 400, скільки там. 450 тисяч, по словам Андрія, вони зі згенерували, купили два мавіка з теплаками. Я так розумію. Ну, та ціні, то, Мабуть, так ну да. Ні, бо якщо без, то трохи перебор за ну, да, трохи дороговато Виходить. <рив> ну, типу, ні, ніби ж зрозуміло, ніби ж зрозуміло вже всім, що в умовах війни просто бажано, якщо у вас є базова емпатія до людей і виноситься апат, то просто жити трошки гірше. Ну, це буде плюс і вам, і вашим підписникам. Бо, ну, типу, трошки обмежити себе в чомусь, це не знаю. Мені від цього навпаки легше стає умовно, коли я розумію, що я з людьми, типу, намагаюся якось бути в одному знаєш, інфополі. Бо це відпочивати аж на Мальдіви їхати відпочивати. Ну, ні, ну, добре, може, в тебе є така вимога, але дійсно на ничку це зробити. Це не буде вважатися. Що ти ті приховуєш щось. Це навпаки, для мене це буде ну, емпатичний вчинок, що ти не хочеш ви, викаблучуватися тим, що ти можеш робити навіть зараз у умовах війни, бо це когось тригерне, бо можна чимало чого робити. Вимахуватися своїми ну, можливостями і статками та, під час та. війни. Ну це вже це матиме треба... вимахуватися, це було б супер. Але ну, якби ще вона одразу може, знаєш, одразу були оці. Пости, які були вже в кінці, то може не було б стільки хейту і історії. хейту, і я б навіть сказав, шіт шторму. Окей. Значить, у нас був бол. Тепер шіт шторм. Піжи, я просто дивися, а я так вважаю, що треба час від часу там реагувати. Люди ж нам в коментарях не просто так пишуть, а пишуть, щоб ми читали. І не просто читали, а може, щоб ми якось рефлексували. І пише людина в коментарях до попереднього подкасту. Ви говорите українсько-англійським суржиком, а літературною українською слабо? Так, треба наступного гостя Леся Бодерів'янського, щоб поговорити літературною українською. Нормально все пояснити. Yeah. Yeah. <laughs> щоб не багато суржика. Так це ж добре, англо-український суржик. Може поступово наш суржик захопить британський. Острів і буде там я тут крізь іншу призму дивлюся. Тобто, ну звичайно, що не є там проблемою вести подкаст, розмовляючи один з одним, як герої, герої українських фільмів, які ніхто не дивився ні в кінотеатрах, ні по телевізору, тому що там герої говорили. Ну, просто як зав кафедри української філології з своїм заступником. Тобто, чувак один одному в пащеку з кулака бах. той ста і каже: а, що ти коєш, покидьку? Ти геть глузду з з'їхав. Ну, тобто, люди так не говорять. Ну, тобто, говорять, але не, не коли тобі б'ють в морду, там трошки інша Та ні. лексика, скільки і так ж, далі. Скільки ж розбирали? Ми в Торонто розбирали давно, що хвацько обів мене навколо пальця. Ну, так, да, так мова має бути жива, щоб вона стала популярною і цікава. Вона має бути і з помилками, якимись, з сленгом, і з якоюсь англіцизмом. Яким... і з вона, Тоді вона трошки живіша, аніж. Ну, та, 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 Бо люди, дивіться, немає ідеальних людей, тому і мова не може бути ідеальною. А ми, Цитати великих ми, подкастерів. ми Апологети української літературної мови, звичайно. І Я, ну, я людина, яка фанат Котляревського, не їде, і, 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 і всього іншого. Але, але велике прохання. А можете, не, ну от пишучи коментар, не поводити себе як інфантильна дитина, така певного віку. Ви, ви чого намагаєтесь взяти на слабо? Це що ще працює? Тобто, вирішите, з ким це працює? Блін, ну мені 42 роки, у мене троє дітей. Я в житті, мабуть, щось трошки досяг, і тут людина така виходить: візьму-ка притулу на слабо. І причому ну, в коментарях там в Фейсбуці подекуди це люди дійсно цим користуються. І я прям бачу, як я побіг доводити, що мені не слабо. Знаєш, що мене дивиться, Сергій в цій історії? Що ти читаєш коментарі? Це найбільше, бо я вже звик після певної кількості ну, критики чи скандалів, чи незадоволених людей, що коментарі. Ну, ти читаєш перші п'ять, які хороші, як правило, найпопулярніші. І такий, ну, хай буде так. Копай, Антоне. Іноді нажимай найновіші і заглядає. А є така штука найновіші? Натиснути, да? Ти вручну? Ні, в Ютубі. В Ютубі ж нема найновіші. Є. Є? Сергій, сидить до трьох ночі. А я це скролю. А що ви раніше мені не сказали? Що я не питав? Ну ви могли догадатися. Ви ж бачите, що я коментарі. регулярна читаю? рубрика Батько розбирається в інтернеті. Мак Отож, сьогодні <свес> <свес)> кнопка найновіша. <свес> а я просто я палець, бач, Стерся, трохи палець. То я так по цей. Е, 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 так дивися, якщо копати глибоко, і там, е, то можна знайти, наприклад, такий. Може гімна попасть, а вашу копати так глибоко <свес> а, може <й> <свес> а може і. А може з точнітру води йдуть якісь. Хлопці, зайшла на канал. Пише жінка, зараз дуже, дуже обережно, Антоне. Тримай мене. Защай, не, не Сергій. Зайшла на канал, але ваша розмова ні про що. Думала, що буде інформативно. Або хоча б смішно. Де, інформативно це камінець, мій город, е, смішно, це ти, це, не, це, це, ти не витягуєш. Так, це і безкоштовно, що ти. Ви смієтесь, а мені чомусь не дуже смішно. Каже людина, а за що? Ну, бо. Буває, от людям не смішно від того, як ти смієшся, Антон. Чого? Так слухай. Можливо, далі буде цікаво, але я йду. <ріст> і знаєш і сильно що? хлопнула знаєш, коментарем. Що? сказала, і пішла. Там є смайлик двері, яка така закривається. Ні, смайлика двері закривається немає. Але дивись, коли людина каже, що ваша розмова ні про що. Ну ти поліз, а в темний інтернет, Сергій. Ну, ну. Я просто хотів сказати, що ось саме ні про що. Uh, а, вас за... ти будеш їй теж Ні, такі, що... Ну, як? так, це, це не їй. <гум> так, я просто поспискую масок люд... притули. Так. Це Те, одна. Що знаєш, не про що? Іди сюди. Там нік аніме 1725. якийсь. Знає... Послухай, <гум> а, одна людина написала, але так може багато людей думати. Тому а, дивіться: мільйон 270 тисяч гривень. Як ви думаєте, Антоне, що це? Ну. No. Це знову якісь гроші, які не я заробив, правильно? Ні, Антоне, це ну, ні, це, це ви теж ага. приклали руку, тому так. що це кошти, а, акумульовані інтеграціями в наш подкаст за чотири подкасти. Ого, це ми ага. за чотири подкасти зібралися. Ага, ага. Да? ага Антоне. І тому ми завдяки цьому коштуємо. Подкасту... Тому не на Мальдівах. Ми ж так допомагаємо. 450 тисяч uh, і вже Мальдіви, а у нас мільйон двісті. Це вже uh, балі. Бо, бо хлопці з. Як твоє село називається? Приміське. Бо хлопці з приміського із Ізбаража свого часу наїлися лайна великою ложкою і знають, що таке. Що таке вижить. <ріст> ну, чого не на Мальдівах? Тому що ну є шмат роботи і треба допомагати. Ми, ми, ми за ці прям кошти. Ми серйозно. за ці кошти закривали планшети для ТРО. Так. Ми за ці кошти добивали оплату чека за ремонт Бремки для Азова. Ми за ці кошти докидали на проект ПЗРК Ігла плюс тепловізор. Сьогодні кошти з інтеграції йдуть на ПВС-14 для наших штурмовиків. Тому, ми постараємося, щоб все було більш інформативно. Я навіть спеціально я со дивися, це називається чути людей. Бачиш, я прийшов тут. Ти через коментар діаграм. в інтернеті приніс розпечатану таблицю. Прям я через коментар в е, інтернеті можу принести на се можу принести <ріст> погані новини. <ріст> Але в мене новини є хороші. Uh, just can you imagine, Антоне? О, майга. Самсінг анбеливіл, самсінг інкредибел. they did it again. У нас чергова інтеграція Green Forest! Клас, клас. Нормально вони uh, нас сфітансують. Мені подобається. Так, наші онлайн-курси вивчення англійської. Uh, і це вже ми це, виходить, вже втретє, так? В так. Третє. Uh, третє, якщо ви зараз не запишете через третю нашу інтеграцію, ми не знаємо, що за мороби, ми не вас з проїдемо, будемо під дверями стетять і казати. Green Forest, please. Sine. Так. Та. І, значить. Uh, Трошки розкажу про те, які розумнички викладачі в Green Forest. значить самі написали власні підручники англійської My Notes для всіх рівнів, створили інтерактивну платформу, щоб зробити онлайн навчання за цими підручниками ще ефективнішим. І, власне, ці завдання написані з урахуванням особливостей навчання саме українців, адаптовані під наш менталітет, і враховано найтиповіші помилки. Та да, там ще є в них така штука, як Hot Topics типу розділ, де ти обговорюєш якісь актуальні події. Англійська вона вчиться не просто якась ось, знаєте, архаїчна англійська. Де ти спілкуєшся в Букінгемському палаці. Це розмова про сучасні теми, про актуальні проблеми. Ну, умовно, хочете обговорити е, анексію чи сецесію Техасу в майбутньому, можете обговорити на це на уроках Forest. Ось, і ми анонсуємо вам. ну В лютому люди вже пішли на навчання. Так, ми вам анонсуємо, так. що 4 березня буде новий набір. Можна вже записуватися. Лінк традиційно ми залишаємо в описі до відео. От, поставте на паузу зараз відос, От зараз поставте, щоб я зробив. Отак, і підіть, і запишіться на курс Рінфорст. Ну, покажи ще раз, як ти щоб зробив. Добре, я не буду це коментувати. Блін, а Поліна, можна? Мене теж як коментарі погані під моїм Чи... сольником на Ютубі, щоб ти щось відповів. А поки, а поки ти шукаєш, я відповім. Мені поки так ти, поки ти так шукаєш, те, це робиш. слухайте, слухайте, давайте цей. Давайте я дві речі ще попрошу. Перше, це лайк, це класно. А, дзвіночок натиснути — це теж треба. Але ну підписка це просто маст хев. Must have підписуватися. Чим більше вас буде на цьому youtube каналі тим більше ми зможемо акумулювати коштів на допомогу силам оборони. А в який спосіб? А в той спосіб, що ми так само в описі до відео залишаємо посилання на актуальні проекти, які зараз веде фонд. І дуже велике прохання, не проходьте повз них. А якщо ви ще й доскролите до от, просто от, в сам низ, де можна у нас підписатися ще на Байміє Coffee нашого подкасту і на Patreon нашого подкасту. То, то взагалі ну, вам буде така шана, така шана і пошана. Тому що ну, ми просто ну, ми хочемо трошки відбивати е, цей, як називається? Е, як це називається? Витрати на виробництво, слово модне англійське. Таке яке операційне? Яке слово я би ще прослухав. Дивився коментарі. Шмартизація, яка мартизається. Це ж фінансом пов'язане. Це Еліс. Еліс. Поїхали, поїхали. Mm -hmm. Давай, давай, накидай. Та ні, Ну, продакшн. ось. Продакшн треба Запишися на курс, Сергій. <ріхи> Сергій ось. О, от, так. Коментарі відкрив. Ось. О. Дивись, дивись, дивись. Давай. Найпопулярніші, диви, найновіші. Натискаю. Ось, ось є якраз свіжий. Відпові... Скажи йому щось. 12 минут прослухав. Не очень честно говоря. Ну, якщо ти не дуже слухаєш, то везьме не... цю таку штуку, <рес> такого, почистив вуха і будеш дуже слухати. І навіть не 12 минут, а може навіть немного. немного... Блін, тут дуже багато хороших. Де погані? чекай, були якісь свищіші погані. От якийсь філософський. Над чим? Філософський. Над чим смієтесь? над собою смієтесь. Так це ж найвища чеснота посміятися над собою. Посміятися над кимось може кожен. Так і з'являється шовінізм. А здорова самокритика та сатира, в'їдлива щодо себе ось те, що притаманне саме українському гумору. Все, Тому... Я, роздаю, я всі коментарі, приносив на наступний відео. Так, клас, я клас. ще хотів дивитися, там, повернутися до речей, які мене дуже бентежать останнім часом. Добре. Коротше, на, за останній час з'явилося неймовірне бажання. Розробити е, якісь не знаю довідничок, рекомендації поведінки українського дипломатичного корпусу у стосунках з угорцями та румунами ну, з румуном нещодавно давно таке з'явилось. З, з горцями вже я думаю, є Ні, причому. Причому, ну, якщо офіційна влада Румунії, це наші величезні друзі, то тобто, і, і, і транзитні коридори для зерна, і, і мілітарна допомога. Ну тобто просто лялюсики, красунчики. Але ну треба трохи з часом припнути язика людям, які і через ті заяви, якісь так? Ну, ось, є така, як він, Альянс за Союз Румунії. Тарзіро. Звучить щось на 2% голосів десь. Ні, там трохи більше, на жаль. Там є ще, до речі, хоча ні, треба уточнити. Там є ще у них якась депутатка, така абсолютно А, Я з бачу якийсь відрізнятель. Фанатка Путіна Так Смішно вдягана, ще така. Так от, дядьола каже, що це? Ну, дядьола цей. Ну, чу чувачок. Це прізвище його, так? Ні, його прізвище. Uh, а, дядьола, та... це чувачок. Ну, дядько. Дядьола? Д дядьола. Це таке, таке <laughs> ну, звернено. Чуєш дядьола? Добре, добре. Ну, <laughs> дядьола? Ну так. Uh, Петер Дядьола. Uh. Але він. Uh, Клаудіо. Це, до речі, чоловіче ім'я. <laughs> Ми ніби в якомусь новинному сюжеті, який не може початися, Ждав бо... мене Клаудіо повезло. Ах, щастить тобі, Клаудіо. Будулай вернувся так. Потім поясню, що таке Будулай. Хто такий? Це на патріоті. Політик сказав, що хоче анексувати деякі території України. А -а -а. Сказав, що готовий пожертвувати член... членством Румунії в НАТО, яке може припинитися одразу після можливої анексії території України. Тобто, чувак прямо каже: можемо вийти з НАТО, якщо там хапнемо буковину. От. А чи він хапне, якщо з НАТО? Вийде? Ну, він може хапнути тільки е, крюка з лівої, розумієш? Хорош, єдине членство, яке він може втратити, це не НАТО. <реш> ну та. це його персональне членство. коротеньке членство. <реш> А, на цій грішній землі. Так Кулеба сказав, мені здається, чи ні? Ну, Це не цитата Кулеба. Я читав одного українського блогера, який сказав: опираючись на там, свої конституційні права, вимагаю від міністра закордонних справ харкнути Сіярто в лице, назвати його дуже негарними словами. Там є поняття кінь. Так. І, те, що є в коліні. Членство коня розумію. Саме так. ось. Це теж був кінці. Ні, кінь це. Який у нас різний подкаст. Так, тому цього Клаудію Тарзіу ми ставимо в один ряд. і компанія. Та там не Орбан, там є лідер ультраправої партії Угорщини Мігазанг. А, тобто, ну от Орбан пальнотий да, Сіяртус хамить, а це просто, от, типу, вони навіть з ним не дружать, вважаючи його вже ну, ще конченішим. А це Орбана, коротше, на Кремль у нього фріланс, а це на ставці да, сидить. Звати його Ласло Тороцької Тороцкой, і сказав, що партія, а його партія називається Наша батьківщина. <рес> Вибачте, тут треба трошечки да, погатити. я сказав, що Угорщина тепер стає Європейська Колумбія, Та-та-та. <laughs> Каже, всюди можна е, скрутити косяк. Ну, кажу, чому, коли батьківщина, то завжди якась ну, партія, ну якась така. Ну, таке, Каже, що партія заявить про претензії на Закарпаття в разі втрати Україною державності. Ну, це вже звучить по-терпільські зсикотна. Ми заявимо про претензії, якщо там все розпадеться. Нічого не заявити. Людина, з... яке ви прізвище? Людина з прізвищем. Тор -тор... Тобто тороцької, <реш> то, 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 то то поміняй собі м'я спочатку, хоча нападає на когось. Дивіться, там же зрозуміло, звідки це все йде, тому що у них вибори цього року вибори, і перед виборами знову починаються ці партії ультраправі. вони ж нічого інше не можуть бути, окрім цієї ідеї великої держави. І там я читав прикольно, це згадували історичний приклад, чому так не працює. Здається, да. коли Німеччина захоплювала Чехословаччину, Польща. Не допомогла, не вступилась і забрала собі частину трошки, території. Шкипнули трошки там. Що хапнули. Та... І через рік що стало з Польщею? Те саме. Ну, тому а... ці хапання по шматочкам: Росія ж виходить на ваші кордони, якщо вони нас захоплюють, шановні румуни та е, угорці, то ви подумайте. Що може вам НАТО пригодиться пригадиться? Чекайте, тут ще Словака не вистачає якогось нові жанру підтягнеться скоро. Ні, та якщо чесно, ну, як, якщо ж так закриваючи цю тему з всіма цими висловлюваннями, е, я не знаю, треба, треба покупатися. Ну, ми ж маємо е, там це, це ж зазіхання на територіальну цілісність України да. чи ні? Тобто вони вже з'явилися у нас в санкційному списку чи ні. Думаю, ми маємо має... відкрити проти них судову справу чи ні. Ми маємо вимагати екстрадиції Блін, цих я такий, людей, я, да, <свісно> так... з Румунії і, і Угорщини, щоб кинути їх в Бережанську колонію. Я тільки що подумав, що зараз такий світ через інтернет, що ніби оці інтернет-срачі, просто просто срачі, вони вже переходять ну, в політичну площину, і от представники партії вони просто як умовно в Твіттері виходять і бризгаються, знаєш, якимось якоюсь кислотою. Не розуміють, що це можуть бути якісь санкції політичні. Ти розумієш, я просто думаю собі, що вони глобально дуже нам заздрять. Попри те, що в Україні в Україну прийшла війна, яку нам принесли росіяни, попри весь біль щоденний. Але у нас є багато такого, чого у них немає і ближчим часом не з'явиться. Я зараз повертаю трошки в бік. Тих сервісів, які ми не цінуємо, поки не потрапляємо в ситуацію, коли їх немає, ну є таке, А, і ну мені здається, що ми вже гідні заздрості наших сусідів заходу, бо так у нас є багато клопотів в українському суспільстві в Українській державі. Але коли люди, які потрапили, наприклад, як біженці у Британію, намагаються записатися на рентген, або в мене там, кума, родина в Німеччині і в Малого болів Зуб, і кума на, ну, в лікарню з проханням записати, записати на прийом. І сказали: добре, в липні. От. липні, Це він зараз. Так, так. Та. І, і коли ти порівнюєш з тим, як це відбувається в нас, то мені здається, що ну, на, шляху, на шляху до Євросоюзу нам варто не розгубити найкращі практики, які є в українському суспільстві. Як тобто, ну діджиталізація, та сама дія, яка просто всіх вводить в шок. А іноземців від того, що може бути ось такий сервіс. Не треба з собою носити техпаспорт, паспорт, паспорт, свідоцтва дітей про народження. Ні, можна, ну давай, можна можна продати машину в будем, телефоні. Будемо чесними. От є id карта, і оця приписка, оця бумажка з пропискою. Ну от як можна було придумати id карту, але прописку на окремий листочок? Ну при всій повазі? Ну ні, уже ж айді, уже дієді карта. У ну, наша прописку не окрема подзвони на, на це. Подзвони на кол центр скажи. Єбо, щоб ти відчував себе все ще в Україні, що ми в Україні, все це був вдома. Має якась. Майбуть щось, що вдома робило так. Бо якщо цього нема, ти не відчуваєш, що ти вдома. Має бути якась. Яку треба шукати, і. Я в Німеччині, коли був виступав, ми там сміялись, що якби. Е... не все. У них все. У нас paperless, country намагається бути, у них paper more, я так розумію. Концепція Німеччини, що якби там. Я питав за сповіщення ДСНС чи вони приходили українцям за кордоном. Mm. Якби в Німеччині були сповіщення ДСНС, вони приходили на пошту mm. лист, відкриваєш можлива загроза, а там щось ще кричить. Ну а в мене знайома, вона ну прекрасно знає німецьку, тому коли вона потрапила до Німеччини, вона одразу прийшла муніципалітет і запропонувала муніципалітету. Допомогти з організацією роботи з українськими біженцями, так. яких в цьому місці стало водночас дуже багато, так. і е, було при... ну, тобто у них був список людей і адреси, хто де живе, так. і значить було прийнято рішення, давайте через тиждень зберемо всіх українських біженців на розмову з е, муніципалітетом для того, щоб пояснити, як тут жити. Так. Е, на шо, в липні <lain>: Аня? <laughs> Аня? <laughs> Аня, Аня каже Окей, давайте я допоможу. Дайте мені їхні контакти. Я Стою всі чат. контакти я створю чат там у WhatsApp, чи, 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 чи в Viber, ну, чи чат. в Телеграмі, і ми одразу отримаємо всі базу всіх людей і зможемо їм на постійній основі робити якісь розсилки інформації. Вони сказали, а, ну, це щось таке, що трохи ми не розуміємо. Ось цей листочок тут все можуть Будь ласка, будь, будь, будь ласка, пожалуйста. 350 конвертів, так, так. 350 марок, 350 листівок в конверти так, так. І, і всім відправити. Вона каже: чуваки, ну, це типу дуже довга комунікація. Це не Різдво, ми не подарунку. Ми розсилаємо, сьогодні та. там за, за пару годин, умовно кажучи, зараз все зробимо, буде, буде дуже класний фідбек, одразу живе спілкування. Вони кажуть: добре робіть. І вона зробила і зробила цю розсилку. і Всі сказали, вау, круто! І все одно відправили листи з запрошеннями на, на цей мітінг. Так, допомога з Німеччини, де ж вона ж спочатку дуже довго буксувала, потім дуже багато і стало. Чому? Тому що він там Ексель табличку заповнювали свою, поки всю цю бухгалтерію, всі ці фоби підписали, і потім почали допомагати. Ні, да, Україна дійсно в цьому плані і банкінги і наші всякі ці онлайн, типу для них. Ну тобто то люди, коли дізнаються там про, про ресурс, ну, про можливості приват 24 там і Монобанка. А, а це, монобанка це шок. Ну, типу, <смеш> типу, ш, в смислі, як це, як це ви <смеш>? робите да, банку, це збираєте гроші на банку і наступного дня розбиваєте банку, виводите кошти. Я колись дописав думку: що якщо так розібратися з цими банками, з цими зборами? Е, ну, Україна така країна, знаєш, де всі допомагають один одному. Ти відкриваєш банку, там просиш зібрати гроші на це, всі скидаються всією країною. Ну, якщо прямо розібратися, якщо прям розібратися, то по суті, ну? Ми якраз і створили комунізм. <ріст> <ріст> ну, Чистий комунізм, і Росія напала на, ну, на свою мрію. Бо у нас з кожного по донату, кожному там по мавіку чи по чомусь. І ще я рожав, як мене знайомий розказував як е, кур'єр, маячить йому, що я вам посилку якусь приніс. Поки колега спустився з п'ятого поверху, ну, відкриває двері під'їзду, е, кур'єра нема. Так. і Він набирає, каже, веде: той каже. Та ви ж не вийшли, то я вже все забирати посил, посилку у відділенні. Ну, ти можеш уявити таку комунікацію з боку кур'єра нової пошти? Я, наприклад, ні. Ну, да, вони почекають чи позвонять. І, ну, тобто, ми, ми просто починаємо цінувати ці сервіси, ще раз кажу, коли ми без них залишаємося. А, я пригадую, як я в Швейцарії, якщо я не помиляюсь, заїжджаю на заправку, а, і, а там нема нікого. Ну, ти уявляєш собі, що ти в нас приїхав на заправку, а там нема нікого. А там немає нікого. Стаматизована заправка якась. П'ята година вечора. А -а -а. Робочий день закінчився. Так. В тих людей, які там були, ну які обмежені дуже послуги тобі не дають, наприклад, заправитись. Тому це типу селф-сервіс. Я там не розумів, бо там я вже не пам'ятаю, чи німецька, чи французька. Я якось в мене два рази гроші з картки зняло за ту заправку. Я там зматюкався з того всього. І в цей момент, коли ти стоїш і згадуєш, як ти в третій ночі в страшну зливу заїжджаєш на нашу заправку, до тебе підходить чоловік в дощовику. Ти не виходиш з машини, даєш там, умовно, тисячу гривень на пальне і 50 зверху за те, що ти добра людина там, поможеш, і ти ось так заправляєшся. І коли ти їдеш, а, на, на, ти приїжджаєш на заправку, ти можеш зробити все, що завгодно. Ти можеш навіть душ прийняти на деяких заправках в Україні. Ти можеш е, наїстися від пуза. Того я не знав, до речі. Ну, можна, можна організувати. І одружися. Uh, я думаю, І що похрестить схоже... когось. Можна заправці. правда, Сергій? Можна покумитися, можна покумитися з касиром, тобто, у нас заправка. За Вибач, якби як було це хрещення драйв, як на Макдональдсі ти заїжджаєш тебе з вікна, так просто йти <фух> далі. Ні, це вибачте, так. Вибачте, віряни, вибачте, Ні, це одразу треба... вибачаюсь. Це... Дивись, якщо хочеш розвинути цю тему, то не вибачайся перед вірянами. Так. Мені здається, просто що могли би бути а, такі церкви драйв. Угу. А коли ти там зайнята людина, може, ти бізнесмен, бізнесмени, тебе немає багато часу для господа, так. але ти. Хочеш, щоб тобі посвятили пасочку, і ти просто за кермом під'їжджаєш, там віконечко, да. там сидить священик, причому різні віконечка. Тут ти під'їжджаєш, тут, тут, тут православний католик, православний. Ну, всі, хто може, і так, ти під'їжджаєш, такий кошечок наставив, тобі оп, пасочку посадили, да. да, а ти поїхав далі. Дуже-дуже зручно. Беріть стартап, розвивайте айтішники вперед. Ну, от, і айтішники в нас дуже круті. Так, да, да, да. вони це все роблять. Тому щоб потім можна було. Тому давайте Україні. цінувати наше українське з різних сервісів, якими ми користуємося тут і зараз, а не тоді, коли ми про це сумуємо. Насправді думаю, що наша війна в цьому плані переверне ну всі майбутні війни, бо ця історія, коли вся країна донатить, і ці зручні сервіси, цього ж раніше ніколи не було, гроші важко збиралися. Е, не буде такого ніде більше Чого? в інших країнах, за винятком, можливо, Балтійських та Польщі Вже ж, не, поступово в робиться в Фінляндії, здається, я, і в Естонії. Я зараз не про не про спроможність е, технологічну, я про те, що ну от. Е, нас приїжджав голова безпекового комітету парламенту однієї з Балтійських країн, так. і ми коли спілкувалися, його дуже зацікавив зацікавила мережа центрів готовності цивільних, яку створив наш фонд. Тобто у нас зараз найбільша в країні мережа центрів підготовки цивільного населення до опору. А військова справа, навколо військова справа, психологи, підготовка до мобілізації ну, різне. Там понад 30 напрямків. У нас 84 центри. Це дійсно дуже багато. Майже 30 тисяч чоловік. Ми навчили в 2023 році. І він, коли приїхав, він каже: ми намагаємося в нашій країні подібну історію зробити з навчанням цивільних але Він Литва. але ну дійсно великий друг України. Він неодноразово бував тут і дуже приязний чоловік. І він каже: ми би хотіли зрозуміти, як у вас це вдалося, бо в нас воно не взлітає. І в принципі, ми домовилися бо вони ще не напали, думаю, тому не взлітає. Ось ми домовилися з ним про його наступний приїзд. Ми повеземо його до наших таких ЦГЦ, які досить активно працюють. Це... це Київ, це Вінниця, це Львів, можливо, Полтава. Ам... Але я тут з тобою погоджуюсь. Мені здається, що поки в твою країну не впаде перша російська ракета, то населення так не, не, не ну, захоче активно здобути якісь нові знання. Росіянці так стріляють невлучно, що може в Литву попаде скоро з їхніми, звісно, прицільностями. Ну, до речі, слухай, зараз не про криворуких цих росіян, тому що, на жаль, чим, чим далі, тим вони теж вчаться, роблять висновки і. І уроки над помилками. А я на рахунок оце вже, якщо за ЦГЦ сказав, то скажу, що дуже приємно, що е, тепер до нас приїжджають за досвідом, ну, а, не, а не ми там, їздимо за ним, тому що я... Це... Як приємно. Е, так сталося. Ну, що ось нас є, в, є в Тайвані е, така структура, називається Кума Академі. От, яка теж готує цивільних? Та. У них зараз там Ну, Тайвань готується 100%. Вони прямо за нами слідкують трошки максимально. У них бентежно зараз на Тайвані. І вони запросили мене на також там на одну конференцію. В мене ж колись збрав інтерв'ю журналіста Тайвані. Я прям пам'ятаю це, ще було. Ну, коли почалось mm -hmm. е, англійською, був мене стендап. Почали журналісти різне писати. І з Тайвані писав журналіст. І він прям коли розпитував, прям відчували, що він прям питає: «Угу, так оце та-та, ага. Ага, оці турецькі даба Угу. А де купити можна? <реш> Наші, прям такі ж детальні йдуть питання. А а як ви, оце а ви зараз... точно журналіст? <реш> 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 Це таке, як я колись десь в Краматорську ми стали кави попити, і поруч стоять такі ну, хлопці, рекси. такі рекси спілкуються англійською. Вони на кількох величезних броньованих джипах. Uh, і uh, знаєш, коли ти все життя проводиш в певній царині. Ну, наприклад, там коли з'явилися от гарнітури, так, мікрофони, так. Uh, то стара грядка українських ведучих, хоч була і з гарнітурою, але рука все одно отак. Люди так працювали. Рефлекс. Ну рефлекс, ж ти 15 років отак мікрофон тримав, Там, чи 20. І так само стоять чуваки. І, ну я чую англійську і кажу: джентльмен, дай Боже здоров'я, там звідки таке, там, там Америка. І я кажу: а, а що ви тут робите? Що ви? Lost persons, загубились, Що? А вони кажуть, ні-ні, ми журналісти. І чувак каже, а в нього в цей момент: я маю показати. Він тако. стоїть, знаєш, з мікрофоном. Ну, тобто, чувак звик все життя також з автоматом, знаєш, каже. Ми журналісти. <laughs> так, я кажу ясно. Я не хочу вам давати. інтерв'ю. люди в мішках з головою там зав'язані на задньому сидінні. Це інтерв'ю беру. Зараз будемо брати інтерв'ю, нормально. А, тому, тому де так закінчуючи, на Тайвань я не лечу, тому що там дати трошечки не альо. Але сам факт: спочатку заїть у Варшаву на магію ранка, потім на Тайвань. Я ти ну, більше збереш. Ні, я насправді зараз їду збирати, але не на Тайвані, не в Варшаву. Ми маємо спільний проєкт з Світовим конгресом українців. Зараз скажу, Торонто, Отава, Монреаль, Нью-Йорк, Вашингтон, Філадельфія і Чикаго. Хіба Мальдіви це не в США, штат, там Кодесь? Мальдіви це, по-моєму, в Житомирській області. Добре, добре. добре. А, і я хочу запросити вас на ці зустрічі, тому що, ну, я не пам'ятаю, Мел, скажи, а в Вашингтоні це ми ну просто у нас там офіційна частина, там нема зустрічі з громадою. Ось у, у шести містах з Семи. Будуть зустрічі з українською громадою. Я вас уклінно запрошую, радісно запрошую прийти, поставити питання мені, які вас будуть цікавити. Павло Грод буде керівник СКУ. Тому до зустрічі, сподіваюся, ну і власне ваш вхід на зустріч це донат. А ми будемо збирати на бронеавтомобілі для гуманітарного розмінування для груп гуманітарного розмінування. Слухай, так а можна якось стати уйти в світовий конгрес українців? Дуже гарно про це звучить. Я хочу, хочеться бути конгресменом світовим українцем? Не якось? Можна. А що треба зробити? Я не знаю, я запитаюся в керівництво світ. Я скажу, світовий що... конгрес. Я скажу, що е, слухайте, Тимошенко е, хоче бути. Давай. Тимошенко хоче бути конгресменом. А вони такі, о Боже, знову, знову. І буде хтось: казати, Юля, Юля, вона каже: я нічого не знаю, я з притулою про це не говорив. До речі, мені треба порада. Дивися, ти сидиш коло людини, яка може дати будь-яку пораду. Пологи самки Кашалота краще проводити на тверезу голову, Антон. Як тобі така порада? Непогада. Не Добре, не гризи на пильник, Антон. Як тобі така порада? О, якраз дякую, я якраз хотів це спитати. Ну, бачиш, бачиш. випихаючи машину з гаража, подивися, чи хтось не хоче тобі допомогти і не тягне за бампер в той момент, коли ти її виштовхуєш. Бо я був цим чуваком, який допомагав з гаража машину. Я дуже в свої сили. А на що я приходжу? Сергій так ну <смі> хороші рубрики дає. Ми все серйозним говорили, Сергій. Правильно? Так. Тоді пораду треба мені. Дру... Це... Дру... Дружні. Це дружні вже етапи е подкасту. Може, неофіційний. Вже... не вже, вже можна так розслабитися. Е, я ходив, коротше, родинки удалять собі. Родинки, ти, ти впевнений, що ми маємо про це говорити на це дуже важливо, бо родинки це дуже страшна річ. Бо не знаю, як інші Я знаю багато людей, які вважають, що якщо у них родинка трошки в бік дивиться, це рак. Це рак сто відсотків раку. Завжди, я за родинки дуже пережив. Ти не переживаєш за родинки. Взагалі ти що? Шо? шоне. Я вдячний ти ніколи не я... дивився так народів свої перед зеркалом. Такий блін, оця фігня непонятна. У мене, в мене <світ> тут немає родимок таких страшних, щоб дуже. У мене є одна: оця родимка, Ну, її вусами просто бачиш, трошки прикрила. А, є така, да, да. Ти мене коли небудь бачив взагалі ну з родинкою. Ну, ось, а Вона там багато є. і Диві. я нею дуже пишаюся. Дякую мамі з татом за цю родимку, тому що вона. Я не це питав, Сергій. А. Дякую за ці роди. Ти не видаляв ніколи родинки взагалі? Ні, я видаляв, як називається така штука, яку. Папілома. папілома. Це називається інакше. Бородавка. ось як це називається. А, Бородавка. Це коли таким беруть такою штукою холодною. Ти сам видаляв чи що? Ні, я ходив. Береш, я ходив тут... до, до, ну, до, до тіті одної вона при, припалювала, а потім. Це як психотерапія. Він. Лікарі професійні не підходить. Вона була в халаті білому. Ну, коротше, по чому, блін, думав, що видаляв, насправді. Питання в тому було, що я їх видав, це було доволі стресово, бо, типу, я вперше це робив, і я такий, ну, малий там що. Там треба робити, коли видаляєш родинку, таку штуку, як. Чи гістологія називається, коли відправляють її на аналіз, чи немає там а, ракового якогось ризику. А, і ти переживав? Ну, я, я, результати я, я питаю лікаря: типу, чи треба відправляти. Він каже: Ну, дивись, 99% що все нормально. І один щось може бути: я кажу: так може, краще відправити, він такий: та не треба. Я от не розумію: оце коли лікар каже, та нормально, це прям він просто втомився, бо у нього останній клієнт на роботі, чи це ну, дійсно все окей, буде, не треба переживати цей відсоток, що мене рак, всього. А я не розумію, коли тобі лікар каже, та все буде нормально, і каже: не відправляй на аналізи, та. чому ти не йдеш від нього? Думаю, бо ти, і... ти в цей момент теж думаєш, та буде нормально. <laughs> і от ви ну, такі та. два замечилися. Тому пофіг на тебе і тобі пофіг Ні, на себе. Мені якраз таки, бо я цей іпохондрю час, і похондрик називається, коли за здоров'я переживаю. Іподромник. подромник. Не працює зараз, Сергій. <laughs> Не подробний, не Теремковник, не, Василь, не Васильківник. Покахонтас. Ти. Ну, вчиш нема з ким в люди вийти. Ну, що таке? Ну, Приготуйся трохи до, до, до подкасту. Зав... Я... Ти з та... таблички ходяш, коментарі роздрукував, ти прям підготувався. Так, так. так, і ти видали вродимки, і що? І після того твоє життя докорінно змінилося, тобто ти я людинка... більше заробляти. Наш подкаст так точно. Можливо, в інтеграціями приходять, Сергій. Що немає. Нарешті прибрали цю фігню в нього там. Все. Тобі почали поступатися місцем в тролейбусі. Я іпохондрик, я переживаю за здоров'я, і я дуже хвилююся, можу з себе накрутити. Він мені би такий лікар, навпаки, для мене плюс, як заспокоєння. І я хотів тебе спитати, що ти сказав: та, йдеш, видаляв родинку, і не помер, там люди не вмирають. Після їх видалення, все добре. А Ти такий. Я таки не зрозумів твої поради, якщо чесно. Ан Сергій. Ан Антон, дивись, я не помер. Е і маю на меті жити вічно. Але тільки Бородовку видаляв, і все, не родинко. Ну, ну, Бородовка це так само страшно. Ні. На гістологію Бородовки не відправляють. Ну, мабуть, ні, але я не хочу, щоб ти переживав. Це такі речі, які люди тисячу раз робили, і хоч би що. Ось. Ну, а, вже трошки краще. За, за, за що ти маєш е, переживати? <рес> Давай я на наступний, я наступний це, под, подкаст, напишу тобі список, за що ти маєш переживати? Ти знаєш, до речі, що родинки іноді мені розказали, що і дехто видаляє, і можна. Е, мене такого не питали, друзі розказували, що лікарі запитують, е, вам викидати чи вам віддати, і деякі люди забирають родинки з собою і зберігають шо? їх в холодильнику. А що? Чесно кажучи, я не знаю булку замість родзинки додати, чи що? але я дуже, дуже цікавий. Хід. А, і мені так прикольно, типу, приходять до тебе гості на день народження. Що і... подати? Зараз я вам щось У Мене куття неймовірно. <ріст> Або... Дуже специфічно. Друзі, дивіться, друзі, дивіться, альбоми мої дитячі, ви вже дивилися, то я вам покажу колекцію родимок. <ріст> Отже, це моєї баби. Вона вмерла шість років тому, але лишила по собі родимки. Або сімейне дерево з них зібрати. ну так. Да. Ну хтось лишає, бачиш, я така штука. В мене виходить е е середульча дитина. Середульша? Середульша, соломія, вона, ага. е неї зубки випадають зараз, той вік той да. прекрасний. Да. Ну і звичайно ж там, це вже не моє дитинство, коли бабця Ліда казала: кинь зуб на горище, там миша візьме, принесе золотий. У нас не було е зубної феї, яка мала принести тобі бабки під подушку. Була миша. Була мрія, щоб миша принесла золотий зуб. Тому що ну, люди з золотими зубами в селі. І смішно, люди... що замість фей була миша. Реально дуже попустився цей <рив> <рив> весь цей сюжет. А, дуже а, соля, а Соля така приходить з зубом, каже: ми такі, ну давай під подушку, все, і потім приходить фея і приносить їй там гроші. І найменша така дивиться... А що час зуби, до речі, Сергій? Ну, коли як, там, 200 гривень. А якщо я зуб приносив покладу під подушку, ти якщо ти зуб покладеш під подушку, то ми, мабуть, припинимо на цьому подкасті. Під подушку будеш зуби приносити. Такий, о, прокидаюся, І Антон такий. Антон, що ти робиш в мене вдома? А кладу тобі зуб під подушку. що підбудуєш. Значить найменше подивилася, що сестра шибає бабки з якоїсь невідомої зубної фей. Зранку така приходить до нас, скаже: а в мене зуб випав. Ми такі типу, куди, чого ж мене, мене? 48 зубів випало. Ага, тому, що нема. Кажем, покажи, де вона каже. Ну, був тут вже немає. Ну, кажу, ну зуб покажи: вона каже: я його вже там десь, десь забрала на фей, але нічого не принесло. Оце от. росте Фоп. Оце третя група. Третя група, як і я. Тепер у мене буде тобі порада, можна? Так. Бо ми мало обговорюємо контент хто що дивиться, і я хочу тобі порадити, бо я знаю, що ти не дивився ніколи. Питання спочатку: ти колись дивився взагалі аніме чи ні? аніме, мультики. Мультики це такі японські мультфільми, коли робить коробітко. Може, не треба тобі. Eh, <с вас> Кулитко сльози тако, бринять в очах і тако. А, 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 і така музика якась. <puck> Ні, я не дивився японських мультфільмів, бо... — У моєму дитинстві не було японських мультфільмів. Не було японців, думав, скажеш. Бо ти такий старий. — Де загугли Катрусін кінозал і успокойся. Я раніше був супер. Ну, як не те, що скептика, я вважав, що аніме. Це раніше був супер, а зараз ти мега. <рес> да, да, да. uh, я думав, що аніме це просто мультики, знаєш, а виявляється, типу, там супер пласт культури і сюжетів. І я тобі хочу порадити, просто подивиться атаку титанів. І хто любить атаку титанів, атаку титанів? Напишіть в коментарях. Сергій притула, okay. подивись, атаку титанів. Якщо набереться okay. хоча б два коментарі, він подивиться. Атаку титанів це японський кійський. Атака титанів. А, атака титанів. Атака. Титані титані в а в ти вча знову бачаться атака. Титан. і що там це ані та, про що аніме? Аніме про те, що в світі сталася історія, що на люси почали нападати величезні титани. Люди люди на подібні такі істоти, які людей з'їдають, такі 3 метри, висоти, 11 метрів. І люди почали війну проти них, почали програвати, і вони збудували. Закрилися стінами від цих титанів, дуже високими, там метровими стінами чи там метровими, І там є три лінії цих стін, і там, типу, центр, типу, це найбагатша еліта живе. Там і там всяка поліція, коротше, аваківські пси. Там друга друга лінія, там торговці, там якась така більш аристократія, середній клас, і там третя лінія, більш такі, знаєш, прості люди. І титани атакують, руйнують там одну стін, і починається коротше, сюжет. І там такий сюжет, що, типу, я люблю аніме тепер через те, що в них сюжети набагато цікавіші, ніж просто в цих Netflix серіалах. Тому що вони. Бо ти це малюєш, напевно, малювати. Ну, типу, легше ну, не легше, типу в продакшені простіше простіше, ніж е, зйомка. І настільки закручий сюжет, що я подивився за декілька вечорів, півтори сезони, і зараз в мене третій сезон, майже додивився до кінця, там чотири сезони. Там дуже багато паралелі з українською війною. Насправді, типу там от там військові, теж вони роблять вибір воювати чи ні, там цими титанами, чи тікають там за внутрішні стіни, і там геополітичні якісь короші інтриги. Антона, ти Супер мені 10 хвилин впарюєш мультик? От в тому я хочу, щоб ти зрозумів, що я теж думав, що це поняв мультик. чіп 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 чіпенде ну, що... Це форма мультика, але е, наповнення, типу, це а, не то, що доросле. Там... Це, типу, серйозні сенси, які тобі подають крізь е, е, інструмент вигляді анімації. Ну так, да, але там не просто серйозні, вони прямо жорстоко серйозні, вони прямо такі, жорстко, воно просто дуже насправді співпадає з нашим зараз типу, вайбом життя. І мені здається, тобі може зайти. Uh, дивися, після того, як я прочитав казку про Івасика Телесика, uh, в якому uh, описується... Ти порівнюєш uh, аніме uh, такой детально з казкою казки. Я маю на увазі, що після того, як я прочитав дитячу казку, в якій uh, ця баба хотіла з'їсти Івасика, тобто канібалізм. Так. А закінчилося це тим, що він Оленку зміючку на лопату запхав в пічку. Так. А мені 5 років я читаю цю казку. Ти думаєш, я повірю, що є щось жорстокіше, ніж українські народні казки? Це до речі, правда. Бо в мене була книжка дитини називалася Живого джерела, і там були казки. Оці українські. Там кожна казка як Тру Детектив, одна серія. Ого, там хтось когось їсть, чи запіка, чи закривав печері. У мене, мене колись, мене колись персональний такий був. Ну, я тоді не назвав це словом стендап. Це, це у вас така мода, а це конференс. Я це uh, говорив. Я розбирав українські народні казки, вони всі побудовані на смерті. Тобто коза-дереза. Яка це бігла через місточок, купила клоновий листочок. Вона, вона як казала, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, так. ніжками затупчу, рожками заколю, тут тобі смерть. Все. Ну, — Гарного то, то, сну тобі, синку, ні, та, <рес> добра ніч. І дитина сива, сива, сива описана дитина. Тому що треба правильно подавати. Українські діти мають тобі рос... смерть. Так, треба на, на добра ніч е, говорити. Так, тому так. це все, звичайно, потребує, можливо, якоїсь щось пофіксити треба. А, я хочу перейти зараз до, до подяки. Ну ти подивишся? Ти подивишся? Атака, ти. Ти спробуєш? три серії спробую хоча б три. Це по 20 хвилин. Давай тако, Я. А воно є на нетліксі? Ні. Прибач, Але з українською озвучкою є. Пробач, я не краду з яких там торентів, шморентів. Така позиція, такі правила гри. Я теж не краду, воно просто лежить. Дивись. Я теж не собі забираю. Можеш, <зас> можеш, мені, можеш мені розшифровку зробити? Я запишу тобі. Текстувати. Так це ти просто те, що я вкрав, подивишся тоді. Ну це тоді я буду як partner in crime, і мені таке не, не подобається. Ах, і давай, ну, давай припинимо подібні речі в нашому подкасті пропагувати, тому що нас дивиться підростаюче покоління, яке має рости з повагою до авторського права. І ти як актор, як я актор. Ну, дораз. Ну як? Ти що в кліпах не знімався? Ти ж знімався в кліпі разом з Дантесом. з... — Чуєш? Ти так не тикаєш, ти не можеш так робити, Сергій. Це десь років тому так можна було, а зараз. Так, діти, ти будеш краще розуміти, якраз і молодь, якщо подивишся таке питання. Будеш на хвилі. Я зараз молоддю насправді пишаюся, тому що сьогодні моя подяка буде ти людині, яка просто перевернула мій світ. Певним чином, про яку мені розказала прес-секретар Марія. А, у нас є в Україні хлопець, який нашому фонду в 2023 році донатив кожен день. Ну тобто, в нас є велика кількість людей, які супортять фонд, Ого, які можуть кілька разів за один збір кинути гроші, або там раз в тиждень, да. або там кілька разів на місяць, да. чи там щомісячна одноразова підписка. Але людина, яка собі ввела за правило, там, умовно кажучи, по ходу дня там, чи прокинувся, почни день з доната. Я не знаю, яким ще фондом Сергій донатив чи ні. Але от просто ну, людина, яка, для якої зараз донатити, стало те саме, як дихати. Так? Норма і певна необхідність так. життєва. Саме от з таких людей складаються ці от складається головний мегазбір фонду, тому що всі мегазбори, про які ми говоримо, це тільки четвертина нашого бюджету. Ну, а, а, а рутинні закупівлі там дронів, врацух, ретрансляторів, антен, машин, оптики, і, і, і так далі. Це оці от щоденні донати, коли люди не чекають на заклик. Цей день настав. Ми розпочали ну, мегазбір. Так. Я там в аналітиці нашій трошки покупався за а, минулий рік. Дивись, ну, тобто ми зібрали 2 мільярди 145 мільйонів гривень, а, і основна маса цих коштів, мільйон, мільярд 914, вони надходили на, а, на загальні рахунки фонду. Угу. Але на сайт, коли ти заходиш, ти можеш обрати напрям, куди задонатити. Так. Там, наприклад, на навчання військових, на чи на, на оптику, чи на зв'язок, чи на мобільні групи ППО, і так далі. Знаєш, які дві позиції йдуть на першому місці? От, що, люди, що люди заходили і цілеспрямовано на них донатили? Найпродаючі, типу, дрони. Угу. А, дрони. Ну, і БПЛА. Майже, майже 100 мільйонів. І БПЛА ну, 71,70. А 7, що найменше, до речі? А, най, найменше <плес> це освітній проект. Е, значить, а чому саме ці два е, от напрями? Бо люблю, як воно горить. Люди бігають. Дрони, БПЛА, і потім аж з величезним відривом так. військовий транспорт. Чому саме вони? Люди люблять, коли палає десь у росіян. Е, тому що це два е, види номенклатури, які дають контент. Ну та така штука. Так ми живемо в контент- світі? Ми зараз з тобою де Сергій? Ми в, оця кімната. Ми в контенті. Ми не живемо з тобою в життя. Та, ми але... створюємо інформаційний поток для але, людей. Ну, але ми. Ну ні, Там жінка писала, що ні о чому. <рес> <рес> Той подкаст. <рес> ну і... такий контент. Сп... — Постараємося трошечки розбити її уяву. Вона по скаже: це. о, так, Таня, все хороше. <рес> <рес> а от ви? — Ще були такі прикольчики, я ж дуже люблю в аналітиці купатися. Знаєш, коли було зроблено перший донат у 2023 році? А, ага, 1 січня коли? Так, а коли? 16, 16 секунда. От почався рік. 16 секунда з, з Apple Pay 20 євро. Знаєш, коли був останній донат у 2023 році? Без 5 секунд. 23,59,38 ага, секунд. Ага, 8 секунд. Непоган, Непогано. Тисяча гривень з, з Google Pay. Кожний майже хвилину капають гроші. А, ну, я ну, дивись, я. слухайте, а. Я не побачив цифри з по кількості транзакцій саме за 23 рік. Тому що в нас є загальна кількість транзакцій. Та спокойся за... все добре, там цифри Ц... видно, все добре. Ну, що ти ще хочеш? За 23 місяці це близько 7 мільйонів транзакцій, які прийшли. Тому... А нам не можна зробити таку штуку, як на заправках, там де отак... так е скільки грошей наш подкаст зібрав, і воно набирається. По ньому біжить, біжить, біжить. біжить Ні, біжить, так біжить. не можна. Ні? Так не можна, але. Uh -huh. 3 мільйони 269 тисяч транзакцій за 23-й рік. Ну от, будь ласка, нормально круто. І Це тому... ще раз підтверджує, що не буває донатів маленьких, регулярність якраз е, грає роль. Так, так, вона дає можливість не зупиняти цей конвеєр закупівель і, і логістики, а тримати його ну там високоплату. Якісь плани мати то? так. І ще кивніть мені, будь ласка, люди, які в нас за технічну сторону відповідають: а ми ж можемо QR-код десь тут влупити. Е, так, він у нас буде всю програму виситити. Може на мені прямо зробити. Так, давайте хай всю програму висить, бо, бо мало хто заходить, знаєте, дивитися оце в опис до відео, там ці рахунки. Ну, тобто, я не кажу, що цього не відбувається, але так воно буде дієвіше. Окрім цього, тобто зі всіх сторін, власне Це ж нічого, що я друзям буду Це Не якось я використовую подкаст власних якихось. Ну дивись, це ж це ж наш подкаст. Ти можеш використовувати його як в, шлях... як в шляхетних цілях допомоги силам оборони, так і в своїх корисливих. Ну тепер дякую за цю підводку. Тепер я почуваюся образовати максимально. Я просто переїжджав на нову квартиру. Я нарешті переїхав на нову квартиру. І, мої друзі, Діма, Наровила та Даня Король мені допомогли переїхати. Діма, Діма я запишу, і Данило Король. Король. Допомогли мені переїхати. Такі хлопці, молодці речі ну, мені поречу. Просто так. Як друзі. Справжні друзі. Так. Е, робили б це за мого реч. Моя друга звуть Данил Король, прикинь. Так. Як е, Данило Романович? <ривіт> Може, <я> що й <ривіт> по-батькові, ні? Та-та-та. А, все це вже подякував? Я просто не смів підготуватися, згадати ще якось. Це прям було дуже просто мені приємно останні дні, що вони мені допомогли, бо це був дуже, дуже важко було знайти час на цей переїзд, і я не встигав, встигав. Я речі, якось просто в пакети сміттєві запихав всі свої речі, які в мене там загалом одяг і ноутбук. І вони так разом зі мною все це перенесли. Ну а це стресова історія переїзду, чи ні? Бо я пам'ятаю там свої студентські роки, дивлячись куди приїжджає. Мене ну у нас не було такого, щоб а, мені батьки орендували квартиру. А, тобто це знімалась кімната ну, житло так. З, господ... з господарями, так. і десь приблизно там раз на курс я ну, змінював квартиру з огляду на ті <гад> чи інші обставини. А, що ти засміявся? <палу> а що це за обставини таке? <палу> я от не знаю, розказувати, чи, чи О, тепер точно <палу> розказувати. Давай може ми це на Патреон на виріжемо, бо ми все людям обіцяємо, обіцяємо, що ми на для Patreon, О, я, і давай на Патреон, це... може, про Баля розкажу історію, як я їздив не за свій рахунок. Ну давай зараз тоді буквально пара хвилин. Ну що, друзі, ось зараз ми з Антоном трішки поспілкувалися поза кадром для вас поза кадром, тому що ми розказали кілька історій для тих, хто підпишеться у нас на Patreon. І дякуємо тим, хто підписується у нас на Баймії кофі. Дякуємо всім. Я сказав Баймі кофі. Тільки що? А що там не такі б? Ну, баймії екофе. А кофе? Ну, це кофі, так чуть, -чуть з російським матьми, знаєш, як то сказав pronunciation. Ось тому, друзі, пробачте, що на такій так жахливій добре ноті було. закінчуємо. Давайте так закінчуємо. Так не закінчить. Треба щось ще сказати, будь ласка, тільки не так. Є ще аніме, хороше, дивись. Запише наступний подкаст, коли повернуся з Канади та Сполучених Штатів. Привези щось, до речі. Та привезу тобі, привезу, вже ж. А чого подкаст не катається в речі... Бери мене з собою. Тому що я пішов шоу-бізнесу. А я ні, а я прийшов. Я своїм дітям завжди з Чикаго Мікі Маусів привожу. Хочеш, тобі привезу Мікі Маус? Я не дивився Дісней, насправді взагалі. Ну, тоді я тобі привезу міні маус Ти ж хлопчик, тобі. О, так, все, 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 все. Припиняємо. Давай, Сергій. Давай ми не будемо. Ми не будемо вибачатися наступного подкасту. До нових зустрічей. Будьте чемні і донатьте е, волонтерам. Дякую.